У Запоріжжі стартувала перша у новому році сесія міської ради. У залі засідань перебуває наш кореспондент Юлія Пасько. Юлю, вітаю тебе. Що відбувається на сесії зараз? Я знаю, що це неправильно. Вітаю, Ігоре. Наразі роботу у сесійній залі заблоковано. Депутати від трьох фракцій разом з активістами вийшли до президіуму та заявили про те, що вони покидають сесійну залу. Причина у незгоді зі своїми колегами стосовно питань, які виносяться сьогодні на розгляд сесії. Загалом сьогодні планують розглянути близько 80 питань. Зокрема, можуть внести зміни до міської програми розвитку та вдосконалення міського пасажирського транспорту. Це дасть змогу зібрати ще 5 трамваїв протягом 2 років, придбати 150 автобусів середньої та великої місткості, а також 15 електробусів. Також депутати повинні розглянути проєкт рішення щодо створення комунального підприємства «Інститут розвитку міста Запоріжжя». Окрім цього, депутати ініціюють звернення до Верховної Ради України щодо посилення відповідальності за порушення законодавства при вживанні алкоголю та встановлення законодавчих обмежень щодо торгівлі спиртним. Коли робота у сесійній залі поновиться та чи дійдуть сьогодні депутати згоди, ми дізнаємося пізніше. Студія. Дякую, Юлю. Це була Юлія Пасько, яка спостерігає за перебігом сесії міськради.